Продати справу життя заради порятунку планети від голоду. Саме таку пропозицію зробили Ілону Маску. А от що на це відповів головний товстосум планети, дізнаємось разом. Голод в світі можна подолати. Ілон Маск має бажання продати свої акції Тесла та віддати суму на боротьбу з голодом. Історія з благодійністю почалася після того, як голова Всесвітньої продовольчої програми Девід Біслі закликав найбагатших людей світу віддати частину свого майна для боротьби з голодом. На кону 45 мільйонів життів, і їхня кількість зростає з кожним днем. Якщо ви не годуєте людей, ви підживлюєте конфлікти, дестабілізацію та масову міграцію. Біслі не забув і про Ілона Маска. Підколовши його тим, що лише 2% від особистого капіталу Ілона Маска могли б назавжди вирішити цю проблему. Безпрецедентна глобальна криза викликана ковід. Голод, дестабілізація націй і масова міграція, якщо ми не відреагуємо. Ілон Маск, ви тільки вчора заробили 6 мільярдів доларів. Рівно стільки, скільки нам потрібно, щоб запобігти катастрофі. Будь ласка, допоможіть. Цифра дійсно підйомна для Ілона. Навіть віддавши цю суму, Маск, як і раніше, залишиться в першому рядку рейтингу мільярдерів. Просто коли люди бачать мене в Forbes, думають, що я сиджу на тонні налу. Нагадаємо, у жовтні Ілон Маск став найбагатшою людиною у світовій історії. На початку листопада статки Ілона Маска перевищили 300 мільярдів доларів. Ілон Маск від надання допомоги не відмовився. Але й просто так розпрощатися з Теслою він не готовий. Успіх SpaceX і Tesla був далеко не гарантованим. І часто бувало так, що компанії були на межі банкрутства. Але я ніколи не хотів продавати акції. Тож поставив умову. Якщо WFP зможе точно описати в цьому треді в Twitter, як 6 мільярдів доларів вирішать проблему голоду у світі, я продам акції Tesla прямо зараз і пожертвую гроші. Але це мають бути відкриті підрахунки, щоб громадськість точно бачила, як будуть витрачені гроші. Всесвітня продовольча програма з відповіддю довго не затягувала і повідомила, що 6 мільярдів 600 мільйонів доларів потрібні на те, щоб запобігти голодній смерті 42 мільйонів людей у 43 країнах. Але раптом під постом якийсь користувач Twitter зазначив, що Всесвітня продовольча програма вже збирала 8,4 мільярда доларів у 2020 році. Проте планета так і не була врятована від голоду. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.